Справді відбувся історичний візит його еміненції Крама Пароліна. Він теж пригадував свій візит ще 9 років тому до України з нагоди проголошення цієї ініціативи «Гуманітарний папа для України». Вже тоді він говорив про те, що війна в Україні, яка вже тоді почалася, має небезпеку перетворитися на забуту війну. Сьогодні багато хто перестає взагалі говорити про трагедію українського народу, і тому приїзд його до нас – це не тільки спосіб виявити солідарність до українського народу з боку Папи Франциска, а так само це є меседж до міжнародної спільноти. Ми бачимо, що цей візит справді був дуже поширений по міжнародному, скажімо так, співтоваристві, дуже багато людей слідкують за ним. І те, що говорив кардинал, є важливим як для України, так і для світу. Теж ми втішалися окремою увагою його еміненції до Української греко-католицької церкви. Еміненція Паролін відвідав наш Патріарший собор, відвідав це бомбосховище, яке продовжує приймати тих людей, які шукають саме у церкві прихистку. Він справді висловив слова підтримки і вдячності до гуманітарної місії нашої церкви, а теж був приємно вражений нашим розвитком. І справді побажав нам, щоб ці різні ініціативи, які рятують людське життя, вони продовжувалися і були знаними і належним чином доцінені як в Україні, так і за кордоном. А сьогодні відбулася зустріч його еміненції з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Після відвідин наших державних мужів, очільників української держави, сьогодні він почув голос народу, звичайних простих людей, і це було підкреслено, тому що Рада церков представляє 75% народу України. Розмова була дуже щира, дуже одверта. Навіть в певних моментах гостра. Ми не оминали жодних гострих кутів, намагалися справді сказати, що справжні друзі слухають не тільки добрі речі, а теж справжні друзі теж чують, слухають, є уважними до того, що насправді гостро нас сьогодні болить. І справді його еміненція начебто зібрав цей голос народу і завтра має мати зустріч із президентом України для того, щоб справді можна бути таким голосом не тільки Святого Престолу, але теж і релігійної спільноти нашої України перед державною владою. Цікаво, що його еміненція підкреслив потрійну місію Святого Престолу по відношенню до війни в Україні. Перша місія – справді робити все, щоб про цю війну світ не забув. Бо є стільки забутих воїн сьогодні. Він підкреслив, що часами війна в Україні зникає зі шпальт, передовиць різних інформаційних видань. Саме голос Святого Престолу і голос Папи будить совість сучасних людей, щоб про біль війни світ пам'ятав. Папа кожного разу, коли промовляє до світу, кожного разу не упускає нагоди, щоб згадати про Україну. Друга місія є гуманітарна. Говорилося про різні ініціативи, не тільки гуманітарні допомоги, які потрібні, щоб нагодувати потребуючих, зігріти тих, які потребують тепла, ліків чи інших видів гуманітарної допомоги, але, зокрема, йшлося про активність Святого Престолу у звільненні військовополонених. Зокрема, говорилося про необхідність, щоб тих військовополонених і цивільних, які сьогодні утримує незаконно Росія, можна було відвідати, принести їм необхідні харчі, одяг, зокрема, релігійну літературу, все те, що вони потребують для свого духовного життя. А третій рівень служіння – це і дипломатія.
І його Еміненція Паролін є очільником папської дипломатії. Він підкреслив, що ця дипломатія має єдину мету – сприяти справедливому мирові, а також запобігати війні. Війна ніколи не може бути інструментом вирішення проблем сучасності, тому що війна є завжди програшем людства. І тому його Еміненція заявив, що Ватикан з самого початку підтримує формулу миру президента України. Очевидно, що підтримує, зокрема, там, де є його компетенція, зокрема, гуманітарні питання. Також Святий Престол брав участь в останньому саміті миру у Швейцарії. Очевидно, як спостерігач, відповідно до свого статусу, навіть в Організації Об'єднаних Націй. Але Святий Престол буде все робити для того, щоб діяльна, справедлива формула миру для припинення російської агресії в Україні була знайдена. Тому ми дякуємо за цей історичний візит його Еміненції Паролін до України. І цікаво, що його Еміненція побажав наступної зустрічі. Він каже, я знаю, що, можливо, в Україні ви очікуєте приїзд, можливо, папи, але він запросив те, щоб Всеукраїнська Рада Церков прибула з наступним візитом теж і до апостольської столиці.